Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. Ось храповик щеплення вже старся настільки, що щеплення не можна вімкнути. Купив я новий, а в ньому не такий кут. І не сходиться. От видно, що не сходиться кут. А є в мене ось такі прутики залізні. Навіть вони не залізні, вони з такої сталюки, що воно ламається. От я його спробую приварити сюди і трохи наточити. Може деякий час ще походить. Наварив я ці накладки. Варив тільки зверху, з середини ні. Ось вийшло так. Тепер хоч збільшилась відстань на міліметрів 5. Вже буде запас трошки. Ну, ось такі новини. До зустрічі.